тепер рецепт від Надії. Чому взагалі Надя, повернувшись, почала цю розмову з усіма? Тут було таке болотце заморожене, і всім було комфортно. В принципі, все, там Мінськ, він зупинив кровопролиття. За це справді респект президенту. Мінськ спрацював, зупинило потужне кровопролиття, Іловайські котли, все. Далі заморожене, і всі працюють потихеньку. Там Донбас працює з Росією, там якось налагоджується. Знову ж таки, пан Денис, така достовірна інформація, що там все так погано. Ви були безпосередньо, чи ви взяли якісь інформацію з інтернету? З 1 июня там встановлено железнодорожне сообщення з підконтрольної України території із-за забастовки. Ну, як без забастовки? Цього вони проживуть. Їх встановили. Ну, тим не менше, це факт. Тобто там ситуація ухудшається. Вона не достигла ще, звісно, дна, щоб... але вона ухудшається. Кліщ Росія, яка вцепилась в Україну, ослабилась, її треба додавити санкціями. Росіяни – це народ, який розуміє тільки силу. Я була там 3 роки. 2014, 15, 16, ну, 2 роки. Але я встигла зрозуміти менталітет цих людей і цього народу, і взагалі цього правління. Тільки сила. Починаєш їх давити, вони прибігають торгуватись. Санкції. Перше, що сказала Надя, її слова. Посилити санкції. Зараз в Парижі мітинг буде на днях, тому що вже Франція збирається знімати з Росії санкції. Так, все, так. Вже Савченко випустили. Перемога. Надя підняла всю цю тему тільки звільнити хлопців. Всі оці заморожене болото... Дуже важливо робити ці акценти. Все оце заморожене болотце, яке всіх влаштовує, тих, цих, отих, далеких, воно їм не болить. А матері, які хапають Надю за руку, ти ж вийшла, або... А Надя, в принципі, вона не бореться за політичні дивіденди. Вона не є таким, вона не позиціонує себе таким політиком, там, яким, можливо, хтось би хотів, щоб вона була. Тому вона робить справу. Справа це дуже зрозуміла для народу і дуже незрозуміла для таких високих інституцій, про які говорив Роман Безсмертний, десь там на громадження цих інститутів, перемовин, ці перемовляються, ці перемовини, переговори, ці переговарюються, ну, от такі всі речі. Людям зрозуміло тільки людське життя. Все. Для цього і людська Надя, мова, яку вони вже відвикли чути від політиків. Про це не будемо. Отже, перший рецепт – посилення санкцій. Кліщ ослаблюється, йому цікаво зберегти себе, вже не цікаво Донбас, Бог з ним, їм була цікава Одеса, проєкт «Новоросія» накривається, грошей на нього немає, на Крим, аби ще на шкребти, і то, денег нет, хорошого настроєння, і держитесь. Зрозуміло, санкції, Віро. А далі, коли звідти уходить Кремль, оці кукли-стіпашки починають бути зговорчивими. Вони... Там не буде просто. Я повністю за усилення санкцій, я повністю за. Якщо це можливо, супер. На Донбасі було, скільки, 8 мільйонів населення чи 6? 7,5. Ну, 8. Залишилось 2. 2 в перший рік переїхало. Внутрішньо переміщення особи були в Україні за перший рік, не знаю, скільки за другий. Хтось там більше 2 в Росію. Всі хочуть повернутися, всі дивляться, коли це все закінчиться. Тому оці стіпашки, вони починають говорити без Кремля з Києвом. Таких без